Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Кітано». На оригінальній упаковці від компанії «Кітано» має бути зазначений логотип, вказана назва культури, в нашому випадку це капуста брокколі КС-355, кількість насіння в упаковці, партія, чим оброблено, в нашому випадку насіння оброблено тірамом. Коли запаковане насіння та його кінцевий термін використання. З іншої сторони упаковки зазначена на іноземній мові інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.